Radio.ua Chicago. Ну, а генерал Міллі висловився про проблеми українського контрнаступу і сказав, що до провалу ще далеко. Американський колега Залужного, голова об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі, заявив, що український контрнаступ наразі просувається повільніше, ніж прогнозувалося раніше, але це ще далеко до провалу. Міллі визнав, що головною проблемою Збройних сил України зараз є мінні поля, а не російська авіація чи артилерія, хоча це також є вагомим викликом. І справді, якщо ми думаємо і говоримо про мінні поля, території заміновані, як ми раніше зазначали, щоб їх розмінувати, потрібно щонайменше 10 років. Ми це робимо все днями, а подекуди і годинами. І попри це, нам вдається просуватися на лінії фронту. Тому лиш слава нашим Збройним силам. Радіо UA Chicago.